Докладніше про ситуацію на Бахмутському напрямку поговоримо з Володимиром Назаренком на позивний «Сонечко», офіцером артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Радий бачити вас, пане Володимире, і передусім вітаю з професійним святом – Днем Нацгвардії. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Хотів би приєднатися до привітання, привітати всіх своїх побратимів, які вже сьогодні 10-та річниця створення Національної гвардії України, які в 2014 році взяли в руки зброю і одним із перших рушили на захист України, на захист східних рубежів нашої держави від ворога, який вже 10-й рік, на жаль, є агресором і який намагається окупувати, намагається знищити нашу країну. Тому зі святом побратими, зі святом всі наші захисники. Це свято всіх добровольців Національної гвардії України. Ситуація на Бахмутському напрямку лишається напруженою, адже ворог продовжує на багатьох ділянках пробувати просуватися, пробувати завдавати ударів. Я вже мовчу про те, що щодня, щогодини, що там ледве не щохвилини, то в одному, то в іншому місці ворог веде обстріли, фактичні бомбардування з артилерії різного калібру від 82-го міномету, закінчуючи найбільшими калібрами 152 і більше, бомбардування артилерії ворог веде як по нульовим позиціям, так і по ближнім тилам, і по дальнім тилам. Тобто, відповідно, це величезний такий дуже активний, турбуючий вогонь. Але, на жаль, ворог, як було сказано в попередньому сюжеті, активно використовує БПЛА різного типу, від коптерів, закінчуючи залами, орланами, які коригують артилерію. Ворог намагається, крім того, щоб бомбардувати великою кількістю боєприпасів. На жаль, у ворога, знову ж таки, перевага в боєприпасах. Ворог намагається вести прицільну стрільбу по нульовим, зокрема, по нульовим позиціям. І наша відповідальність, правильно було сказано побратимами з артилеристами, це вести влучний контрбатарейний вогонь і влучно перемагати в контрбатарейних дуелях. Для цього, знову ж таки, нам допомагають і дійсно все вирішують. Основну задачу вирішують пілоти, які мають мати достатню кількість БПЛА різного типу, від коптерів, закінчуючи крилами, мати в наявності достатньо засобів радіоелектронної боротьби і боротися з тим окупантом. І специфіка така, що в будь-якій ситуації, незалежно від того, який це штурм, малими групами, штурм застосуванням легкої бронетехніки чи застосуванням навіть танків, великої кількості танків, ворог перед цим декілька днів або в той же день проводить артилерійську підготовку, артилерійську підтримку, тобто дуже-дуже сильно посипає, бомбардує артилерію. Тому, відповідно, контрбатарейна дуель – це є один з пріоритетів для нас, для артилеристів. Пане Володимире, стосовно от штурмів окупантів, скільки в середньому щодоби на вашій ділянці фронту ви фіксуєте от атак? Доволі складно, дійсно, статистику якусь відмітити. Буває так, що, зокрема, на ділянці, там, де виконує наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», задачі, буває так, що і декілька днів немає просування, буває так, що то в одному, то в іншому місті, то фактично, відверто кажучи, не відкриваючи з міркувань безпеки, де саме виконує задача або бригада, але то в одній посадці, то в іншій посадці, то на один окоп ворог пробує просуватися, то на інший окоп. І ці просування доволі різні. Це можуть, знову ж таки, ми відбивали і міцно тримаємо наші рубежі, наші позиції від штурмів з застосуванням великої кількості бронетехніки, знову ж таки, і як легкої, так і танків, так і великої кількості піхоти, так і відбиваємо спроби ворога просуватися малими групами по 3-4 орки, які пробують просуватися, вони під прикриттям групи резерву, групи закріплення, групи евакуації. Але, знову ж таки, це спроби просуватися малими групами. І в десятках, якщо не сотнях місцях, ворог в залежності від підрозділа,
які стоїть з тої сторони, обирають ту чи іншу тактику. Але загалом зараз ворог намагається просуватися, турбувати на широкій ділянці фронту. Тобто це і від Лисичанська, Білогорівка, де наші побратими сил оборони Збройних сил України в напрямку Сіверська відбивають атаки. Це і від Солідару на північ, Виїмка, Весела, і від Солідара на захід. Це і вже сказані ліси Кремінної, ліси від Кремінної в напрямку Лиману. Це і на спроби ворога просуватися від Бахмуту через Богданівку, Іванівське в напрямку Часового Яру. Це і спроби ворога відбивати втрачені зусиллями наших побратимів зі Збройних сил України, Нацгвардії, позиції під Кліщіївкою, тощо, тощо. Тобто тактика ворога тиснути, і доволі складно відзначити якусь системність у діях ворогу. Загалом прослідковується загальна тенденція, що ворог намагається реалізувати свій потенціал в перевагу в кількості живої сили. У ворога, на жаль, набагато більше живої сили. І так само ворог намагається реалізувати перевагу в кількості боєприпасів, при тому, що ворог активно накопичує, застосовує БПЛА, ударні БПЛА, розвідувальні БПЛА і БПЛА для коригування артилерії. Тобто і ударні коптери, і ланцети, і ударні крила, і підсвічує залами, лазером високоточні снаряди ворога Краснополь. І в цих умовах хотів би наголосити найголовніше. 99 цих спроб ворога невдалі. Тобто сили оборони роблять все можливе і надможливе, наголошую на тому, тримати ініціативу і перемагати в оборонних боях. Тобто це зараз йде оборонний бій, активний оборонний бій, активна оборона. І в таких умовах, незважаючи на розрахунки, незважаючи на концентрацію, незважаючи на те, скільки ворог намагається накопичити зусиль, він отримує добрячого наганяя, він несе втрати і змушений або і лишати свою техніку і своїх орків прямо в переміщені з українською землею, або відступати без успіху. Тобто більшість, 99% спроб ворога просуватися для ворога невдалі. Відповідно, це перемога в тому чи іншому бої наших побратимів, сил оборони України, які відбивають ці атаки ворога. Це найголовніше, тому ініціатива лишається, оборонна ініціатива за українською армією. Пане Володимире, попрошу вас прокоментувати ще дуже коротко одну інформацію, адже напередодні росіяни заявили, що просунулися в бік Часового Яру і нібито захопили залізничну станцію Алебастрова на сході від Кліщівки. Проте от аналітики не спостерігали підтвердження цього. Скажіть, будь ласка, це чергове російське ІПСО? Вони чергово малюють собі такі перемоги? Я хотів би закликати в першу чергу чекати і розраховувати на всі роз'яснення, які є від Генерального штабу, від офіційних джерел. Це найголовніше, тому що триває інформаційна війна. І знову ж таки, ми виконуємо задачі трошечки північніше вказаних ділянок, тому дуже важко казати точно, тому в першу чергу хотів би розраховувати на офіційну інформацію з офіційних джерел Генерального штабу Збройних сил України, Сил оборони тощо. Тому що, ну ж таки, про такі деталі мені відомо на тому напрямку, конкретному напрямку, конкретній ділянці, де виконує задачі саме наша бригада. Тут виконують наші побратими зі Сил оборони і інші підрозділи.